Вітаю! Сьогодні понеділок, 12 жовтня, 593-й день анексії Криму. На АТR час новин, в ефірі Заман. 97 людей загинули, 250 отримали поранення. Такі результати двох вибухів, що пролунали у суботу в Анкарі перед початком мирної антивоєнної демонстрації. Протестні акції проти кровавих терактів відбулися у Туреччині. Тисячі людей вийшли на вулиці найбільших міст Туреччини, аби вшанувати жертв вибухів. Я дійсно розплакався, коли дивився новини. Немає ані людяності, ані емоцій, лише брутальність. Тепер ми нічим не відрізняємося від Іраку чи Сирії. Все відбувається так само. Напередодні в Анкарі та інших містах пройшли також багатотисячні антиурядові протести. Мітингувальники звинуватили владу у причетності до терактів. Прокурдські сили закидають їй розпалювання націоналістичних настроїв перед виборами, які відбудуться 1 листопада. У місті Діярбакир прокурдська демонстрація переросла у сутички з міліцією. Це жахливе кровопролиття, каже один з мешканців Анкари. Всі ми в Туреччині зараз у жалобі, тому що сталося, можна було запобігти, однак влада зробила недостатньо для цього. Вибухи пролунали 10 жовтня поблизу залізничного вокзалу в Анкарі. Там мала відбутися антивоєнна демонстрація. Акцію планували влаштувати на знак протесту проти військового протистояння між урядом та загонами робітничої партії Курдистану. За даними турецької влади, загинуло 97 людей. Прокурдські сили заявляють про 128 загиблих. Поранено 246, 60 у вкрай важкому стані. Восьмеро наших друзів поранені. Двоє з них у критичному стані в реанімації. Коли сталися вибухи, я був за 5 чи 10 метрів від свого друга. Ситуація була просто жахливою. Наразі жодна із терористичних груп не взяла на себе відповідальність за цей напад. Основна версія офіційного розслідування – теракт організували ісламісти ІДІЛ. В Туреччині оголосили триденну жалобу. Цей напад став найкривавішим терактом в сучасній історії Туреччини. Наталка Калінка, Заман, АТR. Книгу співчуттів у зв'язку з трагічними подіями в Анкарі відкрили сьогодні в посольстві Туреччини в Україні. Висловити співчуття прийшли представники різних країн. Серед них були і лідери кримсько-татарського народу. Такі явища вони не можуть бути залишені без покарання. І тому міжнародне товариство має в першу чергу зупинити міжнародний державний, міждержавний тероризм для того, щоб взагалі уникнути такого явища в 21 столітті, як терор. Як тільки ми отримали повідомлення про трагедію, наші друзі з України почали дзвонити і висловлювати свої співчуття. Звичайно, таку трагедію не може прийняти жодна країна, жодна держава. Але ми, напевно, знаємо одне, що ті, хто це скоїв, таки не дістануться своєї мети. Kabul edemeyeceği bir davranış ama şunu biliyoruz. 2,5 роки умовно. Центральний районний суд Сімферополя оголосив перший вирок у так званій справі 26 лютого 2014 року. Масовий мітинг кримських татар, що пройшов тоді під стінами Верховної Ради Криму на підтримку України, зараз кваліфікується як масові заворушення. Першим засудженим виявився Ескендер Нібієв, який працював тоді оператором на телеканалі АТР. Зранку біля суду Центрального району Сімферополя родичі підсудного, друзі і представники Меджлісу чекають остаточного вироку. Слідство тривало півроку. Один з обвинувачених у справі про 26 лютого Ескендер Нібієв проходить за статтею 212 частини 2 Кримінального кодексу Російської Федерації – участь у масових зворушеннях. Вперше він був затриманий 20 квітня, а через 2 дні за рішенням Київського районного суду Сімферополя заарештовано на 2 місяці. У червні Нібієв вийшов з СИЗО під підписку про невиїзд. За нього тоді поручився муфті мусульман Криму Хаджи Еміралі Аблаєв.
Проте 2 дні тому, в п'ятницю, його знову заарештували, змінивши запобіжний захід на отримання під варту. Багато експертів пов'язували це з тим, що правоохоронцям на той момент не вдалося знайти батька Ескендера – Бекіра Нібієва, який розстріляв у стані психічного розладу 2 медиків на станції швидкої допомоги у Симферополі. Тіло стрільця, за попередніми даними, покінчившого життя самогубством, було знайдено ввечері в суботу. І вже сьогодні суд виніс остаточний вердикт. Ескендер Нібієв за участь у масових зворушеннях засуджений на 2 роки і 6 місяців умовно, з 2-річним випробувальним терміном і відпущений на свободу у залі суду. 2,5. Я надеюсь, что на этом наши беды закончатся. Мы очень все устали, хотим просто отдохнуть от всего этого. У нас очень тяжелое время и хотим надеемся, что на этом у нас все закончится. Адвокат Нібієва порадив своєму підзахисному визнати провину, вважаючи цей варіант найбільш прийнятним у сформованих обставинах. Ескендера признали виновным, но суд согласился с доводами защиты, что его наказание, исправление возможно без реальной изоляции от общества. То есть наказание условное. Ну, суд учел там целый ряд смягчающих обстоятельств. Ескендер первый дал признательные показания. Опять же, чтобы не допускать никаких кривотолков, спекуляций, Ескендер признал вину в отношении себя. Прокуратура не буде оскаржувати рішення суду. За заявою Наталії Поклонської, Нібієв уклав досудову угоду. Він визнав свою провину, сприяв слідству і нібито дав свідчення на інших учасників мітингу. Її слова спростовує адвокат Ескендера. В отношении остальных фигурантов дела он не давал никаких показаний. Я говорю сразу, чтобы не было никаких домислів. Ескендер Нібієв – перший із усіх затриманих учасників мітингу, кому вже оголосили вирок. Його чекають ще 6 кримських татар, звинувачених у справі про 26 лютого. Серед них заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз, якому інкримінують організацію зворушень. А самому Ескендеру днями належить поховати батька. Сусана Ваїта, Василій Масанов, Заман, АТР. Громадянська блокада Криму триває. Сьогодні вже 23-й день акції. Стартувала і енергетична блокада півострова. Про це заявили у штабі громадянської ініціативи з блокади. Зокрема, з вчорашнього дня припинені поставки електроенергії в Крим по лінії Мелітополь-Джанкой. Докладніше з місця подій розповість Алім Абдулхаїров. Опора електропередачі, яку тиждень тому невідомі пошкодили, зараз знаходиться під контролем учасників громадянської блокади Криму. Поруч вони вже розбили намет. Активісти сприяють ремонтним роботам, але запускати електроенергію по цій лінії поки що не збираються. Наши действия таковы, что мы сейчас не мешаем, а наоборот содействуем работникам Укрэнерго в восстановлении данной опоры, поднятия проводов, так как действия наши направлены на сохранение государственного имущества, так как придет время, мы все равно эту ветку будем запускать, тогда, когда деоккупируем автономную республику. Пошкоджена гілка Мелітополь-Джанкой подавала на півострів 330 МВт електроенергії. За даними активістів, на півострові вже відчули зниження напруги. Електрика в Криму поки що надходить 3 гілками. Активісти планують взяти під свій контроль і ці гілки. Дальше мы будем работать над тем, чтобы прекращалось снабжение электричеством Автономной Республики Крым, так как данные меры являются шагами к деоккупации Автономной Республики. За словами активістів, товар в невеликій кількості все ж таки надходить на півострів через море. Вони впевнені, його, як і до початку блокади Криму, перенаправляють до Росії. У планах активістів громадянської блокади Криму взяти під контроль порт в місті Бердянськ. Единственное, что через Бердянск, потому что там порт в центре города, то есть там не проконтролируешь. Много заездов, выездов. 5-8 фур за ночь мечутся в порт. Вот это есть информация из Бердянска. Вот крымчане приезжали, говорят, что терминал уже пустой на Керченской переправе. Они же перегружали сразу на фуры, сразу на Россию. Там крымчанам вот эта продукция не доставалась. Активісти зараз займаються зміцненням та утепленням наметів. Зараз на блокпостах шквальний вітер і похолодало. Учасники блокади встановлюють буржуйки та заготовлюють дрова. Укрепляем палатки, чтобы, это еще не сильный ветер, чтобы не унесло. Сейчас будем разворачивать еще палатки, подготавливаем площадки, дрова. Дай Бог здоровья волонтерам, только начинают уже подключаться. Завезли дров, продукты. Картошку, надо картошку утеплять. В каждой палатке у нас есть по буржуйке, по печке,
ответственные, дневальные. Ну, как в армии, как положено. Следить за теплом, за чистотой, за гигиеной. Кстати, будем строить баню. Так что мы здесь оставаемся серьезно и основательно. На всіх пунктах пропуску поки все спокійно. На дану годину це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за подіями на пунктах пропуску та в штабі громадянської блокади Криму. Алім Абдулхаїров, Шевкет Наматулаєв, Асан Емінов, Заман, АТР. Через негоду у Криму знеструмлено 22 населених пункти. Про це повідомляє прес-служба управління російського МНС Криму. Зокрема, за їхніми даними, 13 сіл знеструмлені частково. Всього без електроенергії залишилися майже 20 тисяч людей у Сімферопольському, Бахчисарайському, Роздольнинському, Первомайському, Красногвардійському, Джанкойському, Чорноморському районах і Саках. У Криму на сьогодні оголошено штурмове попередження. Через негоду зупинена робота і Керченської переправи. У масиві Жигуліна Роща, де 10 років тому кримські татари організували галявину протесту з вимогою виділення земельних ділянок, почали зносити тимчасові помешкання. Весь масив оточили ОМОНівці. За допомогою спецтехніки і бульдозера зруйнували хатинки і фундаменти учасників поляни протесту. Все це почалося в 6 ранку, розповідають учасники поляни протесту. В основному знесли невеликі врем'янки. Підківши колеса бульдозерів, потрапили і фундаменти майбутніх будинків. У меня здесь была времянка. Здесь под дом фундамент. Где-то 2 метра. И глубже тоже. Ну, капитальный фундамент под большой дом. Ракушки были. Вот смотрите, что они натворили. Ліля стоїть на галявині протесту вже 10 років. За цей час побудувала врем'янку, в якій жила, поки будувала свій будинок. Але в 2014 році, після зміни влади в Криму, учасникам поляни протесту наказали зупинити будівництво. Так як у ділянки з'явився новий власник – столична комерційна група. Пришла Россия, мы думали, ну, нам сказали, остановите стройку, мы будем решать этот вопрос. Люди остановили, купили ракушку, но все остановили. Правительство сказало, будет решать. Мы поверили, но сегодня пришла какая-то коммерческая структура, вот ООО «Столичный», от этого ФОЗи. Отцепили все поле и начали сносить времянки, фундаменты. А завтра они будут сносить капитальные дома. Обурені мешканці вирушили на прийом до віце-прем'єра Криму Руслана Бальбека. Він заявив, що земля однозначно буде належати інвесторові, тому що у нього є всі правовстановлюючі документи. Але людям компенсують їхні витрати і виділять землю в іншому місті. Они начали с нами договариваться, предлагать, но они предлагают считанные копейки. Да. За дом, который стоял почти в 2 этажа, с крышей капитальной, все, окна, двери, штукатурка, отдали за 23 тысячи. Там дом отдали за 10 тысяч долларов. Всего лишь, который стоял с крышей, с окнами, со всем этим капитальным уже. Что за 10 тысяч сегодня можно взять, когда этот человек на этот дом попал неизвестно сколько денег. Они обещали нам, мы когда были у Бальбека на приеме, он нам сказал, мы будем возмещать вам участки и компенсировать то строение, которое у вас. Будет независимый эксперт у нас, он будет оценивать наши дома и будет нам выплачивать. А что они натворили? Они не снесли не только времянки, они снесли даже капитальные фундаменты под дом. Это вообще беспредел какой-то, это просто беспредел. Жигуліна Роща – це одна з найвідоміших галявин протесту поблизу Сімферополя. Кримські татари прийшли сюди в 2005 році, після багаторічних марних спроб отримати землю під будівництво будинків законним шляхом. Одночасно на неї претендували кілька комерційних фірм, які облюбували масив під будівництво торгових центрів. Так що це була завжди спірна земля. Але люди, сподіваючись, що їх права будуть все ж захищені, почали тут будуватися. На сьогоднішній день тут було зведено близько 100 будівель, у тому числі 17 майже повністю побудованих будинків, в яких живуть сім'ї з дітьми. Крім того, учасники поляни протесту побудували тут на свої кошти мечеть. Бульдозери поки їх не чіпали, але влада обіцяє знести все на цій ділянці. Ельмас Ібрамова, Асан Асанов, Заман, АТР.
Президент Петро Порошенко напередодні Дня захисника України зустрівся з командирами бойових підрозділів Збройних сил України. Голова держави зазначив, що тепер День захисника України, який відзначається 14 жовтня, асоціюватиметься з учасниками антитерористичної операції на Донбасі. Крім цього, Порошенко на зустрічі нагадав про необхідність повернення тимчасово анексованих територій. Також сказав, що не довіряє обіцянкам російського президента Владимира Путіна, хоча й уклав із ним домовленості. Я вам можу сказати, я абсолютно не довіряю Путіну. Я абсолютно не довіряю його маріонеткам. Я абсолютно не довіряю їх обіцянкам. І ми маємо з вами захистити Україну. Захистити, якщо комусь прийде в голову вибрати нашу міць. Олександр Лукашенко вп'яте став президентом Білорусі. За підрахунками ЦВК, Лукашенко, який керує країною вже понад 21 року, набрав близько 83,5% голосів виборців. Решта претендентів не набрали і 5%. Інаугурація обраного президента має відбутися не пізніше 11 грудня. Тим часом у Мінську активісти вийшли на протест проти переобрання голови держави. Містяни несли кілька розтяжок і прапори Білорусі, ЄС і України. Попереду колони був плакат «Бойкот диктатурі». Після мітингу кілька сотень протестувальників рушили маршем до площі Незалежності, де розташований будинок уряду з Центрвиборчкому. Не обійшлося і без провокацій. На мітинг прийшов молодик із російським прапором, на що протестувальники відреагували вкрай негативно. Давай посмотрим на клоуна. В смысле провокаторы? Давай к моим, иди сюда. Давай к моим. Где твои? На Украине. Где что? Кому слава? Слава Украине! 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 Скажите, кто сказал вам надеть гэты стяжки? Скажите, кто вы такие, что вы хотите доказать, что вы пришли до этих людей? Скажите, маете право? Я против этого всего. Против чего? Против этих людей. Ну и что они вам пробили? Так. Китайський монах Ши Ліліан встановив черговий рекорд. Він простояв на одному пальці руки 10 секунд. Відеоролик, на якому монах демонструє свої вміння, вже став хітом YouTube. У вересні цього року Ши Ліліан встановив інший рекорд – пробіг 125 метрів по воді. Це все на цей час. Не пропустіть заман о 19:30. Вдалого робочого тижня. Нехай щастить.